Повна дезінфекція салонів маршруток на підприємстві «Тревел Авто» відбувається двічі на добу – перед початком робочого дня і по його завершенню, каже заступник директора підприємства Геннадій Сорокін. Також обробку спеціальними препаратами керма і поручнів на сидіннях водії мають проводити після кожного рейсу протягом доби на кінцевих зупинках. З водіями неодноразово проводились вже бесіди. З водіями неодноразово проводились вже бесіди, зустрічі на цю тему. Кожен з нас розуміє, що все, що робиться зараз, необхідно, аби вберегти себе, наші сім'ї, наших громадян, жителів міста і країни в цілому. Тому машини обробляються щоденно силами нашими. Зараз запросили службу, яка обробляє більш ретельну машину. Також задля убезпечення своїх працівників та пасажирів дане підприємство, за словами заступника директора, закупило вугільні маски, антисептики для промивки рук та інфрачервоні вимірювачі температури тіла, аби обстежувати стан здоров'я водіїв перед початком і після закінчення робочого дня. Дезактивацію салонів спецзасобами всі підприємства-перевізники мають виконувати в рамках своїх ліцензійних умов. Тобто необхідні препарати повинні придбати за власні кошти, каже начальник управління транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради Олександр Власюк. Працюємо з засобами дезінфекції, які вбивають взагалі будь-який вірус, який може бути там протягом доби в салоні, тому що пасажири перебувають постійно в русі, одні виходять, другі заходять, тому ці заходи зроблені по всім підприємствам. Зараз ви бачите, що ми вже працюємо з 28 лютого, вже проводимо такі дезінфекції саме, працюємо з препаратами таких хлорсодержащими препаратами, як санітап та інші препарати, які вбивають будь-яку там інфекцію взагалі. Тобто це ті препарати, які у нас сертифіковані Міністерством охорони здоров'я. Згідно із розпорядженням міського голови Запоріжжя, починаючи з 17 березня, великогабаритні міські автобуси мають перевозити не більше 20 пасажирів за один рейс, маршрутки – не більше 10. Економічно, звісно, це дуже витратно для підприємства, тому що при виконанні рейсу буде недоотримана доходна частина, відповідно. Але, я думаю, зараз вже ми відпрацювали з тої середи, тої неділі відпрацювали по місту, ми кожен день відстежуємо пасажиропотік, він значно знизився. Я скажу, десь майже на 25-30% знизився взагалі після того, як закрили заклади навчальні, вже знизився пасажиропоток і, відповідно, менше стало пільгової категорії передвигатися містом. Тому я думаю, що ми будемо коригувати і кількістю. Тобто в міжпіковий час може бути трошки менше зроблені рейси. Будемо дивитися по пасажиропотоку. За словами Олександра Власюка, станом на 17 березня представники управління провели огляд щодо дотримання протиепідемічних заходів 21 підприємство, що здійснює пасажирські перевезення у місті. Валентин Терлецький, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.